Скажіть, будь ласка, КЗТВ і «Укртнафта», вони вправі заперечувати відповідно надання і оприлюднення даної інформації? Ну, я читав їхні відповіді на звернення Державної екологічної інспекції. Ну, вони, скажімо так, досить хитрі і обґрунтовані. Вони вказують, що вони проти надання інформації по використовуваній сировині і по технологічній виготовленні кінцевого продукту. А воно йде на, ці матеріали йдуть на кожній сторінці акту перевірки інспекції, тому інспекція так і пише, ну, що навіть витягу ми вам зробити от не можемо, тому що ця інформація просліджується на кожній сторінці. Тобто, якщо це комерційна таємниця, можна робити все, що завгодно. Це такий висновок зроблять журналісти і грамі чужари після ваших слів. Просто на кожну сторінку треба написати, з якої там фракції чогось я роблю кінцеву продукцію. Ну це неподобство насправді. Я прошу вас на раду бути готовим доповісти на засідання міської ради завтра по цій інформації. Ми додатково заслухаємо вас, копії документів також підготуйте, будь ласка, для депутатів. І ми, можливо, підготуємо відразу запит стосовно даного питання.